Вітаю вас, друзі! Цієї ночі у тимчасово окупованому Криму, а точніше у Феодосії, було доволі весело. Да, попали куда-то. Російська окупаційна адміністрація повідомляє, що на тимчасово окупований Крим була дуже масована атака дронів. Прям фейерверки. Оп-оп. Разом з тим, якщо ви стежите за новинами російсько-української війни, то ви могли помітити, що останнім часом відбувається справжній літакопад у росіян. О, попали. Прикинь! Неплохо, да? Собаки. Собачья смерть. Частота збивання російської тактичної авіації суттєво зросла, і, напевно, найцікавіше питання, чим саме цю авіацію збивають? Ну, бачите, деталі ми не можемо розповідати. Ті, які можете. Літаки. Ну, знищуються літаки і на південному, і на східному напрямку. Якась і справді загадкова загадка і таємниця. І у той самий час росіяни розпочали дуже активну інформаційну атаку проти Німеччини. Опубліковані розшифровки переговорів високопоставлених германських воєнних производять ошеломляюче впечатлення. На емоціональному рівні це, безусловно, шокує. За останні два тижні російська тактична авіація почала падати дуже активно поблизу лінії фронту. Збивають російські Су-34 або Су-35 майже щодня. На тому чи на іншому напрямку, тобто південь-схід, північ, їх може очікувати сюрприз. Я зустрічаю у соцмережах багато різних теорій, чому саме так відбувається. Деякі українці пишуть, що це, напевно, вже працюють винищувачі F-16, але, я думаю, причина у іншому. Рівно місяць тому президент України Зеленський оголосив, що до України прибули дві нові системи протиповітряної оборони, які можуть збивати усе. В Україну прибули ще дві системи протиповітряної оборони. Всі подробиці, звичайно, не варто говорити публічно, але системи, які збивають усе. Ми, звісно, навіть не здогадуємося, що ж це можуть бути за системи такі, але дуже добре, що вони у нас є, нехай працюють і надалі. Удари російської тактичної авіації – це дуже серйозно, особливо після того, як росіяни почали активно застосовувати керовані авіаційні бомби, і таким чином вони справді отримали деяку перевагу для наступу. Зараз же поступово і з кожним збитим російським бортом повітряні сили України забирають у росіянців перевагу. І учора командувач повітряних сил Олещук повідомив, що ввечері у українському небі на сході не було жодного борта російської тактичної авіації. Тим не менш, такі явища тимчасові, епізодичні, росіяни усе одно і далі використовують каби. Тому що, я хочу підкреслити, це зараз одна із найголовніших їхніх переваг. Але звісно, що вони не зупиняються на цьому, і маючи досить велику перевагу в тактичній авіації, звичайно, що вони продовжують наносити вогневі удари по нашим позиціям. Дуже кардинально ситуацію зможуть змінити тільки винищувачі F-16. Дуже і дуже на них чекаємо. Тепер про Крим. В натурі дрони літають. Оп! У Міністерстві війни так званої Росії повідомили, що цієї ночі була дуже масована атака дронів на Кримі. Начебто росіяни збили 38, тобто усі безпілотники, хоча місцеві могли би посперечатися. Да, попали куда-то. Судити про наслідки поки що доволі складно, інформація є різна, є про влучання у нафтобазу, є про влучання у військову частину, але факт є фактом, окупанти перекрили трасу поблизу Феодосії. Напевно, там, у районі, де є та траса, і справді цієї ночі відбулося щось дуже цікаве. Я думаю, скоро дізнаємося. Ой, б***ть, чого-то прям жорстко сейчас, как сейчас звук будет. А, о, слышно уже. Із цього приводу я можу сказати, що, як ви бачите, дійсно у України стає більше дронів дальнього радіусу дії, але таких атак замало, треба ще і не тільки дронами, а й ракетами, бажано німецькими. Треба ще, тобто нам потрібно більше засобів, і в тому числі хочеться і Тауруси,
і інше озброєння, щоб ці удари були такими ж потужними і щоденними, як відбувається час від часу. Щодо німецьких ракет «Таурус», усе дуже і дуже цікаво. Німецький Бундестаг підтримав передачу цих ракет Україні, але останнє слово за Шольцем, хоча росіяни впевнені, що той вже схвалив передачу. Політичне рішення поставки «Тауруса» вже практично прийнято, щоб там канцлер не говорив. Але навряд чи це справді так. Ракети «Таурус» можуть стати для росіян дуже великою проблемою у тимчасово окупованому Криму, особливо якщо ці ракети застосувати проти Кримського моста. Звісно, росіяни цього дуже сильно бояться і тому починають вже зараз вибудовувати надзвичайно активну протидію. І буквально позавчора пропагандистка Сімон Ян опублікувала цікавий аудіозапис розмови німецьких офіцерів вищого командування німецької армії. Аудіозаписи автентичні, це вже визнали у Міністерстві оборони Німеччини, зараз там триває внутрішнє розслідування, але конкретно на цих аудіо нема чогось такого аж незвичайного. Там німецьке командування обговорює, як навчати українців, як користуватися ракетами «Таурус». Ja, da muss halt klar sein, man muss sie etwas länger ausbilden, dann geht's halt ein paar Monate. Звісно, як одна із цілей, і це зовсім не секрет, обговорювався також і Кримський міст, по якому ми хочемо завдати ударів. Про це публічно неодноразово вже говорилося. І що турбує німецьке командування, це щоби так звана Росія не вважала Німеччину стороною конфлікту. Росіяни вирішили зіграти на ось цьому страхові німців і тоді вкинули оцей аудіозапис. Хоча іще є дуже велике питання, як росіянам вдалося цю розмову записати. І тут же російська пропагандистська машина увімкнулася наповну. Мотиви росіян дуже прості. Вони оце закинули для того, аби у німецькому політикумі активізувати виступи проти передачі Україні ракет «Таурус», бо це вже червона лінія, бо це вже точно буде війна між так званою Росією та Німеччиною. Это симптом перехода, мне кажется, этого конфликта России и Запада на какую-то принципиально новую и крайне опасную ступень. Мне кажется, что остается буквально один или два шага до катастроф. Хоча усім нашим партнерам давно варто затямити, що російське зло можна зупинити тільки силою, і Україні потрібно більше зброї саме для того, аби потім між так званою Росією та ними не було справжньої війни. А усі ці погрози – це просто пусті слова. Тим паче росіяни і так кажуть, що ну війна вже давно є. Всі вони напряму втягнуті в конфлікт на українській стороні, а значить всі вони являються прямими учасниками цього конфлікту. Тому єдине, що може принципово змінитися після надання Україні ракет «Таурус», і не тільки їх, це хіба що присутність окупантів на нашій землі. І ще ми зможемо врятувати багато життів, запобігаючи ось таким ударам, як по Одесі. Про Одесу я можу просто сказати: Одеса, возвращайся домой. Учора вночі росіяни завдали удару іраноросійським дроном по житловому будинку у Одесі. На момент, коли я записую це відео, іще тривають рятувальні роботи, і відомо про щонайменше 9 наших вбитих людей. Зараз чекаємо, коли розкопають нашу сестру з 3-місячним сином. Чоловік і дитинка, старша донька, вони встигли, не було в іншій гімнасії. І вони живі і цілі. А вони спали в іншій кімнаті, в своїй спальні. На жаль, вони там внизу. Серед вбитих є у тому числі і троє дітей, і вони могли би жити, якби у нас було більше можливостей знищувати об'єкти окупантів у тимчасово окупованому Криму, бо саме із Криму росіяни і запускали той дрон. І у той самий час, коли росіяни ведуть війну проти нас, коли вони вбивають наших дітей, вони продовжують дивуватися, за що це ми їх ненавидимо, ми, напевно, якісь нелюди. Вони стали нелюдьми.
За що ж так дико ненавидять людей? Якщо ви хочете помсти, якщо ви хочете, щоб російські виродки заплатили за свою агресію своїми життями, продовжуйте і далі допомагати силам оборони України. І щоб у цих виродків проблем ставало тільки більше, ми продовжуємо завдяки вам щоденно передавати нові і нові дрони на фронт. Кожна ваша гривня – це додатковий шанс знищити іще один російський танк або ліквідувати російського окупанта. Інвестуйте правильно і відповідально, інвестуйте у нашу територіальну цілісність, допомагайте силам оборони України.